Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба терміново доручив посилити безпеку всіх українських посольств за кордоном. Сталося це після цього, як сьогодні в посольстві України в Мадриді пролунав вибух, повідомив речник українського МЗС Ніколенко. Комендант зазнав незначних поранень, коли взяв до рук конверт, в якому була вибухівка. Іспанські ЗМІ повідомляють, що лист був адресований послу. Стежимо за цією ситуацією, чекаємо на більше новин.